Покинуті, знедолені, забуті. Чи немала частина пенсіонерів подеколи навіть не мають за що купити собі їсти. А хтось не в змозі фізично це зробити. Десятки років працювали на хорошу пенсію, а тепер в когось вдома немає шматочка хлібу. Не кажучи й про те, що кожній людині необхідно тепло близьких. Знаєте, як хвора людина жиє, що не може нічого робити? То так і живу. Помочи нікому, живу сама. А рідні всі помирали. А діти? А діти в мене не є. Зато якийсь. Я почти проробила на державній роботі 50 років. Там без гаку 9 місяців щось бракує до 50 років. Пані Ірина каже, не може навіть прибрати в себе вдома. Адже колись дуже важко працювала, а тепер має наслідки. Ви видите, що якось запущено, а зробити я тепер не гона ніч. У мене руки болять, я не гона, я так собі рук не чувствую. На те, що мав робити. Знаєте, я не гона ходити, то видите, яка нога, атоле. А ту така язва, а така язва на той нозі, а й на той нозі. Мамо, то я не можу нічого ходити, видите, не за то, що, але сині ноги, але видите. Юрій Фехтел ні вийти з дому, ні вдома навести ладу не може. Біда в тому, що я не можу ходити вже. Я звідси з квартири вже 2 роки я не виходжу на вулицю нікуди. Навіть вийти в під'їзд, це мені практично такі зусилля потрібні, щоб я тримав, щоб було за що тримати, щоб я якось міг вийти. І через коляскою піти вниз не можу ніяк. Допомогти йому нема кому. Уся надія на волонтерів. Та пан Юрій не жаліється. Він радіє, що хоча б ліки йому не потрібні. Практично мені ніхто не допомагає, тому що в мене жінка померла, дітей немає, я сам практично лишився. Тільки ви приходите, що приносить мені тих пакунок, і також дівчата-волонтери прийшли, допомагали мені трохи в уборці. Я не можу зверху витерти пилюку, з люстри втерти пилюку не можу. І ще Карітас. Усі сподівання покладені на волонтерів. Вони з власного бажання допомагають стареньким, приносять продукти харчування, прибирають та найголовніше несуть з собою тепло та любов. І така робота не оплачується, адже це поклик серця. Перше, що мене спонукає приходити до цих людей, це принести їм трошечки тепла і добра. І насамперед, звичайно, це не ті продукти, які в тому споживчому кошику. Хоча і цього їм бракує, і вони чекають нас, чекають спілкування, чекають того доброго слова, чекають ту людину, з якою вони хочуть поділитися тим, що наболіло, чекають розказати якийсь свій життєвий досвід. Отримують волонтери трохи вагоміші речі, ніж гроші. До прикладу, відчуття виконаної місії. Виконаного обов'язку перед тими людьми, які багато зробили в житті, і нічого натомість не отримали. А ми цим всім користуємося кожен день. І не маємо, навіть не придаємо цьому значення. І можемо цим людям це принести, цю маленьку частинку цього, а для них це дуже велика частка. Мукачівських волонтерів не зупиняє навіть карантин. Адже така допомога особливо важлива для стареньких під час локдауну. Звісно, усіх карантинних норм благодійники дотримуються. Якщо нам важко, тим людям, які мають руки, ноги, мають здоров'я, мають можливість собі купити продукти харчування, вийти, прийти, та наскільки складно тим людям, які обмежені у пересуванні, які обмежені у фінансах, які обмежені у здоров'ї, у стані здоров'я. І тому ще більше, не зважаючи на цей час, ще більше ми почали згуртовуватись і розуміти те, що наша підтримка їм ще більше потрібна. Завжди волонтерам говорю про те, що думайте про те, що сьогоднішня ваша зустріч може стати для них останньою. І тому разом з продуктами харчування, як я завжди наголошую, акцентую, та не забувати давати ту любов, підтримку і турботу. Пані Діана каже, що хотілося б розширити список продуктів харчування для стареньких, та поки нема такої можливості. Той продукт, пакет харчування, який ми закупаємо, із 16 найменувань, може бути і 20. Тому що реально ми розуміємо, що можна було б і молочної продукції закупити, але не вистачає фінансів на це.
А фінанси надходять до благодійників зовсім не від держави, розповідає жінка. Спонсори з різних куточків країни та з-за кордону вже стабільно надсилають кошти. А також небайдужі люди жертвують для допомоги. Я чітко хочу запевнити всіх, оскільки я є засновницею, я є організатором. Жодна ні політична організація, ні держава нам не перераховує жодної копійки. Ми це не робимо раді піару або раді якихось виграшів, грантів. Абсолютно ні. Мета нашої групи і нашого проєкту однозначно – це просто об'єднуватись у добрі і допомагати людям.